А це настоящий піоніно? Ні, не опалюється, бо дуже велике приміщення. Якщо тут такі зйомки відбуваються, то це переважно якесь локальне опалення. Ставлять у фо, щоб це було хоч одній кімнаті. Піоніно настоящий. Так, працює, функціонує, намагаємось знімати. Так, ну що, там вже... Уже вийшли, зараз порозбігаєтесь. Заходьте спочатку в цю кімнату, потім підемо далі у бальну залу. Ця кімната у нас присвячена Вірі Холодній, і самі заради якої збудували цілий знімальний павільйон. І поки ви його ще пам'ятаєте, гляньте на ось це фото, бачите, ось це скляне приміщення. Це і є той самий знімальний павільйон у перші роки свого існування. Все, що ви бачите у цій кімнаті, це все справжнє. Приблизно цим меблям 100 років. І чисто теоретично вони могли належати Вірі Холодній. Просто це не доведено. Але не доведено, що вони їй не належали. Тому хочеться вірити, що цих меблів торкалися руки цієї актриси. Але є тут ще одна така габаритна деталь інтер'єру, яку зробили бутафори. Огляньте, будь ласка, все і скажіть, що, на вашу думку, тут не справжнє. Не звертайте увагу на фото, на квітки, на скатертини, то зрозуміло, що вони не справжні. Камін, звичайно, камін, бо він дерев'яний. Але погодьтеся, що виконаний він в єдиному стилі цієї кімнати, що, може, навіть і не одразу кидається в очі. Якби я вам не сказала його шукати, то ви, можливо, і не помітили, що він бутафорський. Щодо Віри Холодної, то ця актриса увірвалася у кінематограф, перевернула його з ніг на голову. Хоча спочатку в неї взагалі ніхто не вірив, що з цього вийде щось добре. Перші її фільми були дуже негативно зустріті критиками. Про неї писали багато гнівних статей, в яких зазначалося, що у цій вискочці Віри Холодної нема ані таланту, ані освіти акторської і ніякого акторського майбутнього. Взагалі нічого, крім гарненької зовнішності, у неї нема. Тому краще б вона в кіно взагалі і не втручалася. Але глядачі вирішили по-іншому. Глядачам дуже Віра Холодна сподобалася. І в кіно вони стали ходити тільки заради того, щоб побачити її ще раз. Вони були вражені її рухами, її манерою поведінки, її мімікою. Ну, просто всі були в неї закохані. Взагалі на той час було не популярним якось афішувати фільми, які будуть показувати у кінотеатрах, бо це було нове мистецтво, це був новий бізнес. Ніхто не знав, як правильно себе поводити у цьому бізнесі, дуже боялися конкуренції, а конкуренти ж могли і сюжет вкрасти для фільму, і акторів до себе переманити, тому треба було все тримати в таємниці. Але коли зрозуміли, що глядачі йдуть дивитися саме на Віру Холодну, ось тоді вже почали друкуватися величезні афіші, на яких великими буквами писали, що в фільмі знялася Віра Холодна. І ось на такі фільми квитки викуповувалися моментально, а ті глядачі, яким не вистачало квитків, могли навіть повибивати вікна у кінотеатрах, щоб хоча б з вулиці подивитися на улюблену актрису. Настільки вона підкорила серця глядачів. Віра Холодна знімалася у кіно 4 роки. За цей час вона встигла знятися десь у 50 фільмах. До нашого часу збереглося лише 5. Померла вона тут же в Одесі, і це сталося у лютому. Проводжати її в останню путь вийшло все в місто, не дивлячись на те, що було до коліна снігу. І це все, вся ця процесія також фільмувалася. І потім у кінотеатрах показували фільм під назвою «Похорони Віри Холодної». Тобто настільки вона була актрисою, що навіть і після своєї смерті умудрилася знятися ще в одному фільмі. Щоб вас відволікти тепер від смутних думок про Віру Холодну, розкрию вам ще таємницю кіно.
Коли ми знімаємо фільми, нам завжди треба, щоб за вікном була якась пора доби. Це може бути яскравий день, схід сонця, захід. Але насправді може бути або ніч, або ось такий закритий павільйон, як у нас. Тому за вікном ставлять ось такий прожектор. Його колір, можете сюди всі перейти, роздивитися його. Його колір може змінюватися в залежності від того, яке сонце нам треба у кадрі. Бо на світанку і на заході це буде різне сонце, різний колір. Штора допомагає це світло розсіяти, зробити його більш м'яким. Ну і плюс фільтр від камери, і в кадрі у нас вже утворюється саме те світло, яке задумане за сценарієм. Так що, якщо будете знімати кіно, будь ласка, користуйтеся цією інформацією. Можете тут фотографуватися, можете навіть обережно присідати на ці меблі. Просто будьте обережні, знайте, що їм 100 років.